Надо крутить против часовой стрелки, типа так, если болт. Рано видно. Ну, все є цей. Норки отакі різні, типу, ну це странно, що вони обично по цвітах посортовані. Треба виловити отаких сірих. Вони бачите там по ось тут 3-5 штук, тут ось теж їх є, тут четверо. Коротше, їх треба половити, перевести в другий стейбл. Оце стейбл, ось це один стейбл. І ще воно видно там менше. Ось один, другий, і там ще, коротше. Всього 8 стайбів. Це їх треба повиловувати і поскладати. Стайбів, так, треба. По парному.